Розводка Нансовна на 12:00. Об 11:45 рух транспорту на Інгульському мосту вільний. Пішохідний міст на цю годину вже розведений. Корабля у полі зору ще немає. Об 11:50 патрульні поліцейські прикривають дорогу на міст з обох сторін. За інформацією інспектора патрульної поліції Івана Біди, на Інгульському та Варварівському мостах задіяні по 4 екіпажі поліції. Контролюють рух транспорту. Не на камеру говорить, на тимчасові незручності водії реагують спокійно. Після перекриття дороги міст розводять. Пункт відкриття крила ми задаємо самі, в залежності від того, наскільки високе судно проходить. Сьогодні кут відкриття крила був 45 градусів. О 12:10 Юрій Олефіренко виходить з акваторії суднобудівного заводу. Веде його буксир. Я думаю, ми будемо більше. Подивитися на розводку Інгульського мосту разом з хлопцем прийшла 22-річна Вікторія Бузинська. Дівчина з Кривого Рогу. Каже, вражена. В рідному місті такого не бачила. Для мене це не перевершено. Такі емоції взагалі дуже класно. Я з іншого міста, в мене такого немає, тому для мене це щось непередаваєме. Найбільше мені подобається те, що моста немає, просто його немає. Як це так? Це щось дивне. До суднобудівного заводу на капітальний ремонт корабель зайшов влітку 2019 року. За словами директора підприємства Валерія Калашнікова, на сьогоднішній день усі роботи виконані. Вихід корабля вперше був запланований на 26 листопада 2019 року, проте тричі скасовувався. Була затримка. Ви, напевно, звернули увагу, що ми кілька разів замовляли розведення мостів, але в останній момент виникали проблеми з головною машиною правого борту. Була там сукупність технічних проблем. У підсумку ми їх всі вирішили, все виконали. Позавчора всі головні машини, ліві і праві, пред'явлені як замовнику військово-морським силам, так і військовій прийомці. Прийнято, підписаний документ, замовлення виходить. Від Інгульського мосту корабель рухається в напрямку Варварівського. Далі попрямує до міста Очаків, де відбудуться ходові випробування. За ними спостерігатимуть представники заводу, які знаходяться на борту корабля. Світлана Кльосова, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.